Алло, я ти себе почуваєш? Хорошо. Ну, це добре. Так, будь ласка, все, починаємо вже наш урок. Зараз у нас з вами я досліджую світ. Будь ласка, камера Максим Зарецький, камера Дешло Радіон. Будь ласка, не гаємо часу, переходимо одразу до нашої роботи. Сьогодні ми працюємо з вами над темою, як заощадити енергію. Будь ласка. Швиденько починаємо наш урок із рук Україна 7 листа. Так, у нас останній місяць осені, так, і дивлячись на нашу пору року, нехай ще довго-довго буде так, радує нас промінчиками. Тому, будь ласка, давайте пригадаємо, яка зараз температура повітря на господи, на час, на 10 відстань градусів, 10 градусів. 9-10 градусів, так, але температура повітря вона покращується, поліпшується і трішечки ще збільшується. Скажіть, будь ласка, опади, чи були сьогодні опади? Чи взагалі плануються опади, можливо, Ні, хтось? Ні, не опадів поки що планується. не передбачається, так, ранок у нас почався радісно і сонечка, так, тому, будь ласка, ми з вами працюємо і продовжуємо з вами. Температура повітря радує, ще буде тепленько на вулиці, так, і буде радісно. З вами, отже, так. Енергія, нагадайте, будь ласка, мені, що таке енергія? Я це так. Четвертий Б, будь ласка, я задаю запитання. Що таке енергія? Орел. Піднята, будь ласка, рука. Енергія – здатність будь-якого типу тіла виконувати роботу. Це здатність будь-якого тіла виконувати роботу. Тобто ми з вами знаємо, що енергія є у всьому, енергія є у всьому, правильно? Скажіть мені, будь ласка, яке значення має електроенергія в повсякденному житті? Будь ласка, яке значення електроенергія має в повсякденному житті? Злата Бабич. Ну, я задала запитання, Злата Бабич, яке значення енергія має в повсякденному житті? Злата, мене погано чуть? Ну, я задала запитання, яке значення має електроенергія в повсякденному житті? Шановні, це ваше домашнє завдання. Ну, я не розумію. Ми говоримо про електроенергію, починаючи, будь ласка, іще перед канікулами. Що це за підготовка до уроків? Скажіть, будь ласка. На минулому уроці ми з вами розбирали це все. Якими способами людина захищає себе від холоду? Де живе енергія? Що таке енергія? Ну, що таке електроенергія? Яке значення вона має в нашому житті? Давід Тімченко. Що це за підготовка до уроків, я не розумію. Без електроенергії тяжке життя. Чому, будь ласка? Ну чому? Поясніть. Ну тому що. Тому що якщо у нас не було енергії, то тоді у нас не було світла, не було. Правильно. Не було в першу чергу освітлення, не працювали всі електроприлади, якими ми на сьогоднішній день користуємося. Не було б, як тут сказано, що енергія, пригадуйте, те, що ми говорили з вами на минулому уроці, використовують для опалення енергію, так, для отримання гарячої води, так, також.
Щоб її потрібно використовувати економно, треба її економити, тому що розхід електроенергії на сьогоднішній день дуже великий. Так, електроенергія служить для того, щоб працювали наші електроприлади. Ну, шановні, ну я, вибачте, такі питання задаю, які є в підручнику, і ви на це так реагуєте, як начебто це перший раз я не серйозно задала питання. Скажіть, будь ласка, чи можна користуватися електроприладами, якщо ми відчули запах газу? Нельзя, тому що взорвемося. Не можна, тому що, правильно, не те, що взірветься, але коли ми чуємо запах газу, коли, що ми з вами говорили, коли ми чуємо запах газу, то ніколи не можна вмикати світло, тому що ось ця іскра, вона може спричинити вибух. Так само і електроприлад. Тому що коли ми вмикаємо його у розетку, так, то іскри, там контакти між собою, що починають тертися і дають іскру. І ця іскра може спричинити запах, вибух. А от газ – це скупчення газу, правильно? Скупчення газу, який може призвести до, звичайно, поганої ситуації. Добре, сьогодні на уроці ми працюємо з вами зі сторіночкою підручника 95-98. Будь ласка, темою сьогоднішнього уроку буде, як заощадити електроенергію, і на наступний урок, на четвер, ви готуєте мені міні такі проєктики, власні ваші розсуди, як же ми можемо заощадити електроенергію. Тому, будь ласка, в кінці уроку я кожному дам перелік питань, і кожен вибере собі питання, над яким він хоче нам на наступний урок, будь ласка, повідомити та донести до нас. Тому, будь ласка, відкриваємо сторінку 95 нашого підручника і починаємо працювати. Як же ми будемо заощаджувати енергію? Скажіть, будь ласка, дайте відповідь на таке запитання. Що ми можемо зробити, щоб економити електроенергію? Менше користуватися. Включати світло. Ну, по-перше, не те, що менше ми не зможемо на сьогоднішній день вже користуватися електроприладами, тому що ми вже до них звикли. Але правильно Діма говорить, їх потрібно вимикати, правильно? Вимикати, давати можливість, ну, щоб електроенергія не йшла постійно, тобто, в першу чергу, вимикати та економити. Наприклад, не залишати вимкнене світло, не залишати, наприклад, вимкнені в зарядку, вибачте, якісь інші електроприлади, тобто, щоб вони, тобто, потрібно їх вимикати. Ми з вами знаємо, що, дивлячись на сторіночку нашого підручника, що у кожному будинку, квартирі люди використовують побутову техніку. Дуже багато різної побутової електричної техніки. Це і телевізори, це і праски, і пральні машини, і комп'ютери, і мультиварки, і ноутбуки, і телефони. Так, і з кожним роком кількість оцих електроприладів, так, вона збільшується. Скажіть мені, будь ласка, давайте, можливо, хтось пам'ятає, за останній рік, який новий електроприлад з'явився в вашій родині? Можна. PlayStation 4. PlayStation 4, так, добре, ще. Кавоварка. Що-що? Кавоварка, навушники, так, портативні, які заряджаються електричною. Навушники, мікроволновка. Мікрохвильова піч, правильно. Тобто, для ось оцих... Комп'ютер. Комп'ютер, можливо, у когось новий телевізор, у когось, може, пральна машинка. Тобто, у когось, але щось нове з'являється, правильно? Але все це потребує чого? Енергії. Скажіть, будь ласка, чи можна... чи пароварка, чи навушники навіть ті самі, працювати без заряду, без подання електроенергії? Можуть. Можуть? Ні. Не можуть. Ну, звичайно, якщо ми навушники зарядимо через електроенергію, то вони якийсь час будуть працювати. Так само мобільні телефони, ноутбуки, так? Але все одно час прийде, коли їм потрібно використати електроенергію, поставити на зарядку. Отже, для ось таких електроприладів на сьогоднішній день потрібно дуже і дуже багато електроенергії. Звичайно, її дуже багато витрачається на штучне освітлення приміщень, тобто на те, щоб освітити наші приміщення. Ось
ці лампи, які включаємо ми, так, це, ну, це є штучне освітлення, і дуже багато електроенергії ми витрачаємо на це штучне освітлення, тому що інколи ми можемо піти і забути вимкнути, так, це освітлення, ну, це світло, так, і воно буде горіти, і ми не будемо його економити. Звичайно, щоб заощадити ось цю електроенергію, нам потрібно збільшити надходження природного світла. Скажіть мені, будь ласка, а як можна збільшити природне освітлення? Вітряки. Встановлення вітряків. Ще. Сонячні батареї. Сонячні батареї. Ще. Гідроелектростанції. Ну, гідроелектростанції, так, це все у нас є. Але ми знаємо, що найголовніше, ну, те, що ви сказали, що належить, це сонячні електростанції, вітряки, але, ну, на нашій місцевості більше розповсюджені це будуть сонячні електростанції, правильно? Тому що їх більш реалістично встановити, ніж вітряки. Ми з вами говорили, коли працювали над темою, будь ласка, джерела енергії, так, ми з вами говорили, що вітряки, вони встановлюються на більш відкритих місцевостях, де, тому що для вітряків потрібен постійний, що, рух, чого? В мене у бабусі з Краматорська з вікна їх видно. Видно, тому що вони знаходяться де? В відкритій місцевості, правильно? Де є постійний рух чого? Вітру. Вітру, правильно. Отже, на сьогоднішній день нам, мабуть, до природного освітлення найдоцільніше, звичайно, це у нас буде сонячні батареї. Але, от дивіться, сонячне світло також ми можемо зараз, ми працюємо з вами при денному світлі, так? Сонячні промені, будь ласка, потрапляють до нашої кімнати і освітлюють нашу кімнату, так? Але подивіться, будь ласка, надходженню природного світла в будинок може заважати пил на вікнах. Ви це знали? Також, так, якщо вікна запорошені або грязні, ну, можна так сказати, так? Вони також затримують третю частину сонячного світла. Тому віконце, вікна мають бути чистими. Уже миємо, тому що хочемо, щоб сонячне світло потрапляло до нашої оселі. Так само, що може бути, ну, якби затримкою природного світла, яке може заважати попаданню в нашу оселю, це посадки дерев перед вікном. Тому що коли ми саджаємо дерево перед віконечком, воно починає рости, і сонячне проміння що? Ускладнює процес проникнення, так, через віконечко і погано освітлює нашу кімнату. Також, ну, от ці серйозні. Так. Чуєте мене? Ви просто завіс. Так, я бачу, що ми просто всі завісли.
Так, це прошу вибачення, це були якісь перебої. Діана Максимка, Сігін виключив камеру Денісу, а Деніс не може включити камеру. Ну, що мені тепер зробити? Я теж не знаю, що треба робити. Так, вибачте, це були якісь неполадки. Передайте ноутбук. Вже все перезавантажилося, ми продовжуємо працювати. Отже, ми говорили з вами про електроенергію, тобто для того, щоб економити нашу електроенергію, щоб скоротити споживання електроенергії, ми можемо щоразу, виходячи з кімнати, обов'язково потрібно вимикати світло. Це обов'язково. Вас не чути. Але... Але... Я не чути. Ви завісли. Вас не чути. Я бачу. Вас не чути. Це. Максим, я знаю, що мене не чути. Я знаю, що в мене зависає інтернет. Ну, що я зроблю? Що сьогодні з інтернетом? З інтернет-налаштуванням. Так, будь ласка, отже, починаємо, продовжуємо працювати. Давайте з вами прочитаємо в нашому підручничку, що таке енергоощадна лампа, енергоефективна лампа. Що це, будь ласка, таке? Прочитайте, будь ласка, визначення. Або енергоефективна лампа, електрична лампа, що споживає електроенергії менше за звичайні лампи, а отже, сприяє заощадженню електроенергії. Отже, енергоощадна або енергоефективна лампа, так, це лампа, яка споживає електроенергії менше за звичайні лампи. Звичайно, використовуватися для заощадження електроенергії. Так, ми з вами знаємо, що... Насправді, неодноразово ми ще на минулому році про це говорили, що один із електроприладів, він працює цілодобово. І це наш холодильник, так? Тому холодильники, вони витрачають, там у кого є морозильні камери, так? То вони працюють цілодобово і витрачають електроенергії більше, ніж звичайні електроприлади. Щоб заощадити електроенергію, не потрібно тримати холодильник довго з відчиненими дверима. Так? Щоб економити електроенергію, потрібно в холодильник не ставити гарячі продукти. В жодному разі холодильник не потрібно ставити біля батареї, плити та інших нагрівальних приладів. Це може призвести до перевитрат електроенергії. Давайте подивимося, будь ласка, є в підручничку пам'ятка, і ця пам'ятка з'являється у нас на екранчику. Будь ласка, прочитаємо пам'ятку, Максим. Що нам пропонують запам'ятати? Максим Зарецький. А, що холодніше місце, де стоїть холодильник, то менше електроенергії він буде витрачати, комп'ютер краще вмикати перед початком роботи на ньому. Отже, холодильник треба ставити у місце так, що холодніше місце, там то буде холодильник витрачати менше електроенергії. Комп'ютер потрібно вмикати перед початком роботи на ньому. Тобто, після того, як ми попрацювали, його потрібно вимикати. Так, друга пам'ятка, будь ласка, Злата Свистун. Для просування білизни доцільно, доцільно використовувати тепловідвину просувальну дошку. Не забудьте чистити робочу поверхню праски, це полегшує просування та економність електроенергії. Економить електроенергію. Давід Коршаков, будь ласка. В прочайник наливайте потрібну кількість води, так ви заощадите електроенергію, часне нагрівання води. Важливо також своєчасно видаляти накипу чайнику. Так, далі, Льоша Ткачов, будь ласка.
Пилососо працює економно і надійно тільки із чистими фільтрами. Тільки із чистими фільтрами. Так, будь ласка. І робота пральної машинки. Рінат, будь ласка. Пральну машину доцільно використовувати за повного завантаження. Не користуйся багатьма, а мені далі не видно. Багатьма електроприладами одночасно. Тобто, якщо ми вмикаємо декілька приладів одночасно, це може призвести до перезавантаження електроенергії і може вибити самі пробки так на щитку. Тому дивіться, майже всі ці електроприлади, ми цими електроприладами користуємося вдома. І тут є декілька порад, які потрібно пам'ятати, що потрібно робити, щоб економити електроенергію, користуючись цими електроприладами, які є в кожного із нас. Отже, давайте подивимося зараз на малюночок в нашому підручничку. Шановні, повітряна тривога, тому, будь ласка, я зараз вам пролистаю швиденько. Катерина, повітряна тривога. Я зараз вам пролистаю швиденько відеопрезентацію, ви вимикайте, ви відключайтеся, щоб ви подивилися виконання роботи в зошиті, і потім що цей урок самостійно. Все, відключаємося, будь ласка. До зустрічі. На зв'язку. Рінатик, виключаємось. Так, будь ласка, ну вдома ви вже, Рінатик, виключаємось. Дякую. Так, хто тут у мене ще підключений? Максим, Косигін і, будь ласка, хто тут у мене три точки? Я таких не знаю, тому видаляю. Будь ласка, наступний раз підписуйте своє ім'я. Так, будь ласка, отже, ми продовжуємо з вами працювати. Швиденько пояснюю вам виконання нашого завданнячка по зошитку. Отже, нам потрібно виконати завдання і запитати. Так, зараз вимикаю. Отже, подивились, перше завдання – навести два приклади використання електроенергії в побуті. Кожен може навести свої. Будь ласка, це освітлення кімнати, користування побутовими електроприладами, холодильник, праска, фен. Кожен може привести свої приклади. Далі, друге завдання, воно там здоровезне. Так, ручника 40, зошитка 48. Воно тут велике, що у 2020 році за першу половину року сім'я Петренки заплатила за електроенергію такі суми грошей. Так, отже, в січні 250, лютий 255, березень 180, квітень 150, травень 120, червень 110. У 2021 році за першу половину року сім'я Петренки заплатила такі суми грошей, тобто на два роки, 2020-2021 рік. Січень 140, лютий 247, тобто переглянути. У які місяці сім'я Петренки заплатила за електроенергію в 2021 році менше порівняно з відносними місяцями 2020 року? Так, менше вона, по-перше, заплатила за січень, так, якщо в 2021 заплатила 140, то у 2020-му 250. За лютий вона заплатила на майже на 8 гривень менше, так? І на травень 110, а там 120, і за червень у 21-му 90, у 20-му 110. Будь ласка, і у які місяці плата за електроенергію є найвища, а в які найменшою? Отже, найвищою платою є за січень, це у 2020 році 255 гривень, а найменшою за червень 21-го року. Причиною може бути потреба в додатковому обігріві житла. Далі, уяви, що в вашому будинку відключили електроенергію, з'ясуй і позначить, які, будь ласка. Льоша, ми вже не заходимо на урок, будь ласка. Так. Так, виконали завданнячко це. І останнє завданнячко – потрібно дослідити, як чому діти, будь ласка, яких правил безпеки дотримувалися діти під час використання електроприладів. Написати дві поради і дослідити,
Атлас у нас немає, але за джерелами інформації за інтернетом, яке підприємство з виробництва електроенергії найближче розміщено до нашого, будь ласка, населеного пункту. Ми читаємо з вами параграф 598 і виконуємо завдання в зошитку. І виконуємо завдання в зошитку.